будемо ставити прапор на цьому печальному місці для українців, для тих, хто розуміє, що таке війна і кого вона коснулася. Бо в нашій країні війна, я так дивлюся, за 6 років, ну, навіть не знаю, який процент населення вона коснулася, бо тих, хто воював, у кого там загинули батьки, сини, то ті розуміють, що воно таке, яка це трагедія і що таке життя. А все остальне тут для всіх остальних війни немає. Так як ми пройшли цей шлях і зробили цей захід «Мамина весна», то ми тут будемо встановлювати прапор України. Якщо успіємо до 23 числа, бетон висохне і можна буде його поставити, то ми поставимо 23-го. Якщо не успіємо, то 29-го, теж трагічний день нашої держави, загинуло дуже багато хлопців в Іловайській трагедії. Відповідальність ніхто не поніс, а хлопці лежать у могилах. То ми тоді до цього заходу піднімемо прапор.